посеред лісу, посеред гір, біля тебе немає сусідів, з одного боку обрив, з іншого боку обрив. І що нам важливо було на той момент, коли ми ремонти робили, тут в прямій видимості вишка, і ми могли собі спокійно на 4G з нормальною швидкістю працювати. Привіт, я Іванка, і я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. Сьогодні я в гостях у Ані і Петра, які придбали хату в горах поблизу Косова. Не було банів. Баба вижила, мела собою. Банів, не було. Ні води, нічого не було. І я така, ну все, ми влізли в повну сраку, ми цю дорогу не зробимо. Ми просто попали на бабки, треба забути за цю історію в якийсь момент, і все. Півстиралки, кукурузи. Так, це були миші. Взагалі до мене час від часу приходить корова, сусідська корова, яка їсть мій город. Я думала, що це в мене звичайні гарбузи, а це виявились декоративні. Не треба тобі? Саме в цьому регіоні збирається дуже багато цікавих людей, багато хто купує хати в навколишніх селах. Навколо Косова все більше і більше якоїсь соціальної активності, там щось відбувається. І думаю, можливо, про саме містечко якось треба зняти відео. Да, там в Косові наш край, він такий лакшері наш край, там якийсь манго, якийсь там авокадо, драгонфрут, якийсь питний кокос, я така вау. Вкопаний люк, але вода у нас іде майже з-під лісу, тобто десь 300 метрів звідси. Там такий невеликий збірничок. І погнали вже дивитися відео, але перед тим перевірте, чи ви підписані на канал, поставте вподобайку і напишіть коментар. Зазвичай я кажу це в кінці, але додам на початку, що в описі під відео є контакти героїв, є всі посилання, і всі великі відео мають субтитри англійською. Можна давати своїм друзям, знайомим за кордоном дивитися. Як ви докотились до такого життя? Кажи. Загалом ми не планували цей спосіб життя. Він вийшов випадково, можна сказати. Коли ми закінчили університет і в нас обох з'явилася дистанційна робота, ми вирішили, що ми будемо подорожувати по світу і жити в різних країнах. Так, ми пожили кілька місяців в Грузії. Пізніше ми планували їхати в Туреччину. Ми приїхали до наших батьків на 2 тижні. І в нас був квиток в Туреччину в один кінець. Але якраз, коли ми приїхали на 2 тижні в Україну, почалось повномасштабне вторгнення, і в нас квитки були на 25 число. Тому ми залишились, а ми якийсь час побули в батьків, потім вирішили поїхати до Львова. Ми так у Львові прожили рік. Нам не зайшов формат життя в місті в плані того, що ми сиділи більшість часу вдома, виходили якусь там каву взяти, нам бракувало якогось простору. Ми вирішили купити будинок, але ми не хотіли купляти одразу якийсь прям класний будинок, в якому будемо жити до кінця життя. Ми вирішили, зробимо такий тестовий формат і задумувались над тим, щоб купити якусь там плюс-мінус стару хату. Раптом нам не сподобається, нам не буде шкода витрачених грошей, ми знайдемо кому перепродати або там, не знаю, здати в оренду. Це не був якийсь план постійного життя в такому форматі. Чесно, в нас не було ніякого плану, ми такі, прикольно. Двері – це найцікавіше. Загалом весь фасад ми хотіли залишити таким, як він був, тому ми просто оновили кольори. По дверях ми їх пофарбували, тут не було цих кольорових скелець. Це класно, мені здається, виглядає. Додали ще ці вставки, вони такі більш лакшері виглядають. А як воно виглядало до? А я дам тобі фотки. І ще ось це освітлення додали такі радянські... Лампи-ялиночки. Да. Ми замінили ринви, вони ось такі тепер... Вони були звичайними і такі поломані, покручені. Але ми знайшли майстра, який робив такі дахи, як ось цей. І теж з алюмінію зробили ось цю ринву. Ще ось ці він теж зробив. Підвіконня. Ось такі підвіконня, квіточки. А якого це року хата?
А де на флагштоку На є? флагштоку 80-й, по факту почали її будувати, мабуть, 75-го року. Дерев'яний каркас та з глиняним наповненням, мощенням стін. А ще ми знаєш, що тут зробили? Ось ці обмостки з каміння. Та, не було цього. Да. Ось ці стежинки і ось ці обмостки навколо хати з каміння виклали. Ну і цей поріг теж має бути з каміння, тому він поки не красивий, але він буде красивий. Так. Ми продивилися весь OLX. І з того OLX, що ми продивилися, ми знайшли тільки два варіанти. Один тут і інший в Краснику був. Ми спочатку приїхали сюди, подивилися, поїхали в Красник, подивилися і поїхали, типу, з цими думками додому. А потім такі збагнули, що цей варіант нам підходить, і вирішили спробувати тут почати жити. Чому це підходить? Вписатися в це. Чому це підходить? Була не супер висока ціна. 12 500. Але це ще треба враховувати дорогу, ремонти. Тому Дорога постійно кошти підсмоктує, тому це таке. Так. Купити хату – це як перше вкладення в кредит. Так. Ну, тут, звичайно, був один момент. Тут не було дороги взагалі до хати. Це був, типу, такий, стежка. І ми собі прикинули, що, в принципі, навіть зробивши дорогу, нам, типу, по ціні вийде дешевше, ніж купити хату з дорогою. Загалом тут, як і в всіх багатьох старих хатах, дуже великий коридор, тому намагалися якось використати простір, який був. Тут ще були двері, ми їх замурували. З однієї сторони в нас з'явився простір на полички, з іншої сторони трошки менше втрачається тепло. Але як мінус те, що довше ходити до дрів, теоретично можна було просто відкрити двері і заходити по дрова. Мені цей коридор, як ми зробили, він якийсь був занадто пустий, і в нас валялися балки, тому вирішили їх прикрутити. Мені подобається розкрити детальніше про вирішили, бо ми тільки що казали, що Петро займався всім технічним, а Аня займалася всім красивим. От цей момент ми вирішили прикрутити балки. Так, це було, Аня придумала прикрутити балки, Петро крутив балки. Твоя версія? Так і було. Конкретно ці балки, це були, у нас була там біля спальні конюшня, дровітня, і це, походу, з неї були балки перекриття. З приводу кольору дверей. Всім подобаються червоні двері, це дуже такий ризиковий колір, але мені дуже подобається комбінація сіро-голубого і з цього бордового. В нас вікна такі сіро-голубі, і ванна в нас теж в такому кольорі. Що цікаво, коли ти перший раз малюєш цією фарбою, вона виглядає така, вона рожева. Ми такі пофарбували, такі, ой, прийдеться, мабуть, міняти фарбу. Але вона висохла і вона типу стала більш матова така. Добре, я здогадуюсь, яке питання всіх цікавить, і це, очевидно, не сорт жоржин, які Аня збирає для букету. Ми працюємо в ІТ, Петро дата-інженер, а я працюю в маркетингу. Ми багато працюємо, насправді, попри те, що ми там живемо в селі. Це дуже класно, коли ти там сидиш 8 годин за комп'ютером і в тебе є якась робота по дому, там, не знаю, щось позагрібати, посадити. Це не стає чимось, якоюсь роботою, це стає якоюсь зміною діяльності. І мені насправді подобається робити щось фізично, коли ти там весь день розумово щось робив, і це тебе дуже розгружає, тому прям класно поєднувати. Мені здається, якщо б я працювала десь фізично, і фізично вдома була якась робота, мені було б, не приносило б це задоволення. Але так, як ти весь день сидиш за комп'ютером, це прям класно розгружає. Петро іноді бере косу і косить косою ручною, хоча в нас є ось ця мотокоса, але Петро такий, так. Це наш простір, де ми працюємо. Ці столи і стільці ми колись купили на OLX ще давно, коли ми тут не жили. Ми просто їх привезли з собою. Столи з буку, ми їх просто здерли трошки лак і покрили. Вони трошки такі брудні виглядають.
бо не до кінця лак не здерли, але зручні, бо широкі. Та й все. А в мене тут є ця бігова доріжка. Я на ній не бігаю, я на ній хожу. Я ось купила собі таку підставку на ноутбук і там включаю дзвінки і ось хожу. Але не дуже зручно насправді, бо немає куди діти локтів, якщо ти хочеш працювати. Тому це релевантно тільки для дзвінків. Стою, монтую цей випуск і підписуюсь під кожним словом. Вже рік користуюсь столом з електрорегулюванням від бренду SteeSteel. Це компанія, що вже понад 8 років працює на ринку. За рік користування кажу, що для мене це не лише SteeSteel, а ще й розвались у кріслі стіл. Добре, що він піднімається не лише високо, тобто дуже високо, на 126 см, а й опускається низько до 62. Тому, коли працювати геть не хочеться, а дуже треба, я собі підсовую зручне крісло, опускаю стіл максимально низько і працюю майже лежачи, але з монітором та іншими перевагами робочого місця. Механізм закритий та безпечний. Якщо стіл натрапляє на перешкоду, просто зупиняється. Органайзер для кабелів береже мої нерви та очі. Килимок з масажним м'ячиком додає комфорту стопам під час роботи. А гарантія на 5 років вселяє віру в майбутнє. Висота регулюється натисканням кнопочки, а ті позиції, які використовуєте, можна записувати в пам'ять. Завжди кажу, що це річ, яку й у спадок передавати можна. Якщо вам такий спадок не дістався, то за промокодом Дячук отримаєте знижку 5% на будь-яку покупку у SteeSteel. У них є різноманітні столи, ергономічні крісла та аксесуари. Посилання та промокод в описі до цього відео. Що тут було раніше? По-перше, тут була маленька кімнатка. Вона була ось такого розміру, ти заходив і торкався головою зразу Я до... торкався. Ну, Петро торкався, я не торкалась, ти б теж, мабуть, не торкалася. Підлога теж не ця була, там просто були такі балки, через які треба було переступати, і ти не міг пройтися просто ось так рівною лінією через те, що, по-перше, тут був комен, який заважав, по-друге, тут були ось такі балки, і тобі треба було постійно нагинати голову, ми їх забрали, і ми опори перемістили наверх ось ці, і ось ці балки, тому вони функціональні. Це ткацький верстат, який тут стояв. На ньому ткались ці всі коврики, які ти раніше знімала. Я на ньому теж хочу навчитися ткати, але поки до цього не дійшли руки. Але загалом він функціонуючий, в гарному стані. Колись зіткаю тут якийсь коврик. Загалом цей ткацький станок зроблений з буку і доволі важкий. І тому для того, щоб мені його... Щоб це горище мені можна було нормально пофарбувати, мені треба якось його совати. І я для нього приробив колесика, і тому він тепер може їздити вільно собі по приміщенню. Утеплили ми це все діло мінватою і потім зашили це все гіпсокартоном. Підлогу тут поверх тих балок, що були, додавали інші, бо ті були нерівні. Коротше, треба було вивести якось це все діло в рівень. І підлога просто з дерев'яних дошок. Нам дуже подобається це. По всій хаті ми так зробили. І мені здається, це недороге і функціональне рішення. Чомусь так зараз мало хто робить. Але доски купуєте зараз прямо теж? Ми це купляли Це в дешевше? сусідньому селі. Да, це дешевше, ніж класти Ламінат чи ще якісь штуки. Так. Ну, принаймні тут. А якщо ти купуєш там не якийсь дуб, а якусь там звичайну Це смереку, тому це дешевше виходить. Стільки ми тоді заплатили? 450 гривень квадратний. Да, 450 гривень квадратний метр. В селі дуже зручно є будівельний магазин, де є в них типу доставка газоном. Тобто, наприклад, якісь такі габаритні штуки ти можеш, наприклад, мінвату, вони там тобі загрузять, привезуть. Або ми часом замовляли типу техніку до них на відділення, а потім вони перегружали. Нова пошта зразу. Так, і вони собі перегружали і привозили нам, бо в нас ще не було змоги десь, не було ще авто, щоб сюди заїжджати. Це типу нова пошта / будівельний Будівельний магазин. магазин. І ще, наприклад, нас немає на місці, ми там десь у Львові собі, і ми такі, типу, алло, у вас є якась там така-то мінвата? Є. Добре, організуйте доставку, і тут майстри працюють, і Ми вони... просто скидали на рахунок потім. Да, просто скидали, вони одразу привозили, і тут близенько, типу, на машині 5 хвилин. Що теж прям дуже класний бонус. Навіть якщо тут в когось є діти, тут до школи пішком 10 хвилин, типу, і ти вже в школі. Так само 10 хвилин до магазину. Я знаю, що всім цікаво сходити в кухню, але ми ще не дослухали про другий поверх.
ще тут цікаво, що коли був ось цей алюміній, тут просто шар алюмінію і ці опорні балки. І тут це було абсолютно нефункціональне приміщення через те, що влітку тут неможливо було зайти, тут було як в бані, а взимку страшенно холодно за рахунок того, що ось цей алюміній нагрівався. Вікна в нас ще ці не реставровані, ми ж до них не добрались, лише рами. Ці вікна не фарбовані, вони чомусь білені, тому менше років буде їх якось відреставрувати. Ну і взагалі ми плануємо тут ще зробити другий ряд цього вікна, але, мабуть, вже не декоративний, а просто другий ряд для теплоти. Ці світильники я привезла в ручній поклажі, я їх купила на базарі в Каїрі, і я їх везла в ручній поклажі, їх і зеркало. Я потім його покажу. Я не знаю, як мене пропустили, але я їх довезла. Тут у нас технічне приміщення. Ця стіна, тут виходила кусок пічки, тобто воно тут грілося. Ми розібрали пічку і зашили цю кімнату вагонкою для того, щоб воно хоч якось краще виглядало. Поставили тут пралку і якісь полички, де ми зберігаємо всякі наші приколи. Тут ще закривається ось так вхід на другий поверх. Якщо хтось спить і ми там шумимо, або взимку, щоб не йшло все тепло наверх. Раніше воно відкривалося ось так, хлоп-хлоп, але це було дуже важко. Тому ось ця схема, ми її піддивилися в Івент-Стодолі. Да, в Івент-Стодолі, в них так класно ця штука закривалася, ми такі, треба собі. Так, це скрутив нам сусід такий стелаж по моїх кресленнях. Тут зберігається всяке прикольне барахло. Це зеркало я привезла його в ручній поклажі з тим всім купою люстр. Багато штук є, яких десь звідкись привезла, або зробив Петро. Ось він зробив ось це, він вирізав цього крокодильчика. Зробив цей свічник. Можемо, до речі, розіграти. Не цей, це мій. Це мені Петро подарував. Але може Петро зробити ще один, якщо ми його вмовимо. За донат кратний 100 гривням розіграємо унікальний підсвічник від Петра, який зараз в процесі роботи. Підсвічник буде інший, але в схожій стилістиці. Кошти збираємо на денні мавіки для 30-ї ОМБР. Всі деталі в описі до відео. Косівська кераміка, глечик, який був тут. Ця газова лямпа теж була тут. Ми насправді її використовували за призначенням, коли були відключення. Але вона трошки димить і негарний запах, тому таке собі рішення, але в нас їх багато є на горищі. А розкажіть, звідки ви? Чи у вас був досвід з селом раніше? Так, був. Ми з Рівненська область, Дубинський район, СМТ Млинів. Давай скажемо, ми з Волині просто. Добре, ми з Волині. Ми теж з села, тому, в принципі, не можна сказати так, що ми ось міські жителі. Ми пожили в місті стільки 5 років? 5-6. 5-6 років, поки вчились. Угу. Ось, але от ми вже говорили про це, що дуже важливо виїхати з свого села на час, коли ти формуєшся як особистість, поїхати вчитися в якесь велике місто, бо якщо ти не виїжджаєш з свого села, то дуже важко дивитися якось по-іншому на світ, якісь інші цінності формувати, якось критично мислити. Тому виїжджайте з своїх сіл, а потім повертайтеся. Ви ще не повернулися до свого. Слухай, хто знає. Ми насправді розглядаємо це, можливо, колись теж повернутися там до свого села. Поки тут, але хто його знає. Давно, розумієте, не було банів. Баба вижила, милася у балі, у ванні, не було ні води, нічого не було. Як ви розумієте, ванни передбачено не було, тому її зробили, відділивши частину холодної кімнати. Ось цю закривачку, я не знаю, як називається, ми знайшли в Львові на барахолці. Цю шторку – це тканина з Рівненського льонокомбінату, там колись працював мій дід. Це тканина звідти, а пошила мені цю шторку мама. Ось тому над цими дверима працювало дуже багато людей. Моя сестра фарбу здирала, я здирала фарбу, Петро здирав фарбу, я з сестрою фарбувала, мама шторку шила, коротше.
Тут в нас опалення від теплої підлоги, ось тут вмикач. Підлога тут цікаве рішення. Нам порекомендували майстри. Я не знаю, наскільки воно прям буде вічне. Ну, думаю, на наш вік хватить. Виходить, що тут основа лежить, типу, стара дерев'яна підлога. Поверх неї, типу, прикручений водостійкий гіпсокартон в 2 шари. Далі термостійкий плиточний клей, на який, типу, покладена тепла підлога, і вже далі, типу, плитка це зроблено. Воно працює. А чому ми не заливали, як всі нормальні люди, стяжку? Бо тут виходить будинок якось побудований, типу, на схилі, і тут дуже багато треба було це все заповнювати. Знову ж, не було нормальної дороги, тому прийшлось викручуватись якось. Цей комод я приніс сюди на спині, через те, що не було ще машини, щоб заїхати до хати, не було, в принципі, дороги. От, я був змушений його нести на спині. Ми пробували його спочатку нести в руках, але оскільки це ясен, він доволі важкий був. І потім я переключився, просто Аня підтримувала, я його поклав на спину і сюди доніс. Відео нема, Аня зайнята але була. є фотографії, які потроху дибу. Так. Коли ми робили ремонт, він 2 рази менший був. У мене ще є питання про умивальник. Він оце дерев'яний, і коли я мию руки, воно капає на дерево. Наскільки це взагалі практично? Ну, дивись, ми його, по-перше, покрили масловоском. По-друге, це не м'яке дерево, це ясен. Він стійкий до всяких гниттів, Да. та як дуб. Ну, ось, якщо ти можеш подивитись, ми тут ляпаємо, але вже пройшов, мабуть, 1,5 роки стільки цьому комоду, і тут жодних пошкоджень немає. Тому, ну, класно функціонує, я задоволена цим рішенням. З деревом просто треба витирати, та й все. І йому Ну, ми не витираємо. норм. Та йому Ну, норм. ми не витираємо, ну, коротше, норм. Якщо це не м'яке дерево, не м'яка порода дерева, ну, прям ясен класно себе показує. Всі так критично ставляться, що ні, дерево там погниє, все, тири-пири, але ну скільки дійшло меблів з, я не знаю, з 18 століття, з 19-го в нормальному стані. І покажіть мені, будь ласка, не знаю, меблі з ДСП, які пережили 10 років. Лавка це... Лавка була пофарбована в червоний, Там ми просто зняли з неї. обдерли, та й вона тут на Тобто вазоні всі служить. двері ви пофарбували в червоний, а лавку ви пофарбували, зняли фарбу, бо ви просто любите знімати фарбу. Блін, ну... Ні, вона була стрьомна. Да, просто є такий червоний прикольний, а це такий був, як підлоги малюють. Коричнево-бордовий, да, совєтський колір. А ось цей, може, за цей комод, це нас дядько вибирався з своєї хати, і ми забирали в нього всі прикольні меблі, тому ми забрали цей комод. Можливо, я там ще ручки заміню, але поки що так. Загалом було небагато світла сюди попадало, і вирішила додати дзеркало. Допомогло, я б сказала, тому це таке теж функціональне рішення, не лише бо красиво, але мені красиво. Загалом тут мала бути ванна і мало бути дуже велике вікно. Але з ванною не склалося, я вже навіть не пам'ятаю чого. Я розкажу, чого відмовилися від ванни. По-перше, ванна мала бути близько до вікна розташована. Вікно ми не змогли велике поставити через те, що там були балки. От, а ванну ми не змогли привезти, бо ми хотіли якусь типу австрійську на таких чавунних, ну чавунну австрійську ванну з такими класними ніжками. Але оскільки дорога була в поганому стані, ми не змогли ніяк це все сюди доставити, а в руках ми б її не донесли. Тому це рішення відпало. А дороги, по-моєму, тоді взагалі не було ще. Ні, не було. Угу. Десь так виглядала дорога до будинку на момент купівлі хати. У нас тут виходить 2 потічка, в один момент вони сходяться, і вони, типу, доволі сильно петляють. Через це, для того, щоб нам зробити нормальну дорогу, ну, ми самі взагалі не мали досвіду якогось будівництва, тому ми перед тим, як купити хату, пошукали, типу, людей, які цим займаються. І ми знайшли, в принципі, одного чувака, попросили в нього приїхати подивитися, зробити оцінку, скільки це нам буде коштувати. Він приїхав, подивився, сказав, озвучив нам ціну, і ми такі, нам підходить, типу, давайте, от ми купляємо хату, і ви там приїжджаєте і почнете робити. По факту, він приїхав, привіз нам першу трубу,
і привіз нам бульдозериста. Попередньо мала бути лише одна труба для переїзду за потічок, а по факту у нас вийшло 4. Так, як ми спочатку робили, у нас приїхав бульдозер. От, він тут зробив напрям. Приїхав потім сюди до хати. Приїхав, каже, мені, мабуть, вперше було страшно їхати. Ну, тут набагато стрімкіший підйом був. От, він просто розвернувся біля хати, тут врізався і тако зробив нам напрям. Він просто ковшом в землю врився і просто її тако, як ковбаску почав скручувати. І це. Раніше це була типу стежка, в якої просто ходили люди. Там постійно в одному місці підмокало, треба було переходити декілька разів потічок. Ну, благо, що він був не глибокий, але все одно, типу, тобі треба було заходити в воду. І коли ми приїхали вже, типу, купили хату, приїхали сюди, були доволі сильні зливи, і потічки піднялися до того рівня, що нам, типу, були по коліна. Ми такі йдемо до хати, валить дощ, потічки сильні, по коліна води, і ми такі, куди ми влізли, Господи, що це робиться? Я в якийсь момент не вірила, що ми, в принципі, цю дорогу зробимо, через те, що там було таке болото, що просто я йшла в чоботах, там під коліна чоботи, і ти загрузав, бо там ще потічки були. І я така, ну все, типу, ми влізли в повну сраку, ми цю дорогу не зробимо, типу, ми просто попали на бабки, треба забути за цю історію в якийсь момент, і все. Як бачимо, зрештою, не все так погано. З дорогою розібралися, тепер подивимось, як змінилася ця кухня. Мені було супер важливо, щоб умивальник був напроти вікна. Це була, я б сказала, одна з основних штучок на кухні, навколо якої ми будували планування, як би це дивно не звучало. Цей формат кухні, він найдешевший, в принципі. Нам це все скрутили тут на місці, воно так прям просто дуже виглядає. Ну, звичайні підлогові дошки, які різали і скручували тут на місці, ми це все покрили. Якщо абстрагуватись від вартості техніки, то кухня нам вийшла в 16 тисяч гривень. Хоча це ось ця дошка, це дубова дошка, це нам один сусід клеїв, її зробив, інші сусіди нам це все скрутили докупи. Тут всі майстри по дереву, тому з цим проблеми не було. Нам багато хто каже, що ця частина кухні виглядає як майстерня. Воно трошки є так, бо ми любимо готувати, і Петро особливо дуже класно готує. І тут багато всього є в вільному доступі, там приправ багато. Це ми купили якісь меблі з Європи. Це я привезла з Шрі-Ланки, хоча мені всі казали, що тут дуже дивно ці руки виглядають, але мені подобається. Всю техніку ми брали в Comfy, холодильник, посудомийка, чайник, кавомашина, духовка, все класно працює, всім задоволені. Варильну поверхню теж брали в Comfy, але ми її розгатили випадково, чисто наш профтик, але дякуємо Comfy, вони нам подарували нову. Що, Петро, пішли ставити варильну поверхню? Так. Робити розпаковку? Є анбоксинг. І доки ми всі дивимося, як Петро працює, я вам легенько нагадаю, за що ми любимо Comfy. У Comfy великий вибір побутової техніки для кухні. Холодильники, морозильні камери, посудомийні машини, духові шафи, варильні поверхні. Є рішення на будь-який смак і бюджет. З доставкою кур'єром прямо додому, новою поштою чи самовивозом з одного зі 110 магазинів по всій Україні. Якщо ж ви обрали доставку Comfy, то вони доставляють техніку не просто додому, а до місця експлуатації, а також надають додатковий сервіс, встановлення та підключення. Comfy – це не просто доставка, це прям сервіс під ключ. Нічого не пахнуло, не димить. Мені здається, вона ще навіть краще тягне за ту. Робить. Навіть варильні поверхні мають десятки варіантів на будь-який смак. Класичні газові, сучасні електричні, швидкі та зручні індукційні, а ще комбіновані моделі, які поєднують одразу кілька технологій. Супер. Це ти є майстер. Дай Боже. Comfy number one з техніки та гаджетів. Ні, нормальний магазин, що я скажу. Тут раніше були двері, ті, що в ванну, але ми вирішили не робити тут дверей,
бо тут камін, і тут ходиться повітря, плюс в кухню ми часто ходимо, і це не якась така кімната, яка потребує приватності, тому ми вирішили зробити тут відкритий простір, що дуже гарним є рішенням. Забрали, тут був поріг, ми те, що забрали, тут підлогу замінювали, то була можливість його забрати. Тут була пічка, яка займала буквально чверть кімнати. Ми її розібрали через те, що вона, по-перше, займала багато місця, по-друге, вона була в поганому стані і погано тримала тепло. Обклали це місце декоративною, це римська цегла, і вирішили поставити просто таку чавунну пічку, яка нам доволі непогано обігріває всю хату. Окей, доволі непогано. Як ви взимку опалюєтесь? Ця пічка і вам достатньо на всю хату? В ванні ми включаємо теплу підлогу, бо туди не дуже доходить тепло, але нам вистачає. От. І ця пічка також нам ще й обігріває горище, бо, по-перше, туди тепле повітря піднімається, і там ще, виходить цей димохід, він також трохи тепло дає. Наскільки часто ви зимою палите? Ви цілий день підтримуєте вогонь? В залежності від температури назовні, якщо це, наприклад, не знаю, мінус 10 і більше, то ми стараємося цілий день палити, але в кухні температура піднімається до 23 плюс, тобто ми на кухні в футболках ходимо, в хаті, 20, десь так, не холодно. А як тут зимою? Та як, палиш дровима, грієш, сидиш в основному в хаті. Ми прожили тільки одну зиму, і зима була така, вже десь ближче під кінець зими був якийсь сніг, були прям морози такі до 20 градусів. Благо вода не замерзла, в нас була вода постійно, це дуже великий плюс. Дорога трохи засипало снігом, але, в принципі, декілька разів проїхати і було, нормально. 3 рази за зиму ми вдягали ланцюги, але це було, тоді, коли в нас на вечір пішов дощ, за ніч воно замерзло, і тут виходиш на цей щебінь, і ти міг би просто донизу з'їхати. І тому мусили вдягати ланцюги, але, в принципі, добре, що нам не треба їхати, кілометри цими дорогами засніженими, нам тут близенько, тому не так складно. В принципі, те саме, що зимою в місті. Я не побачила ніяких сильних відмінностей, окрім 3 рази на рік, 3 рази на зиму вділи ланцюги. В місті хоч чистять дороги, тут треба або самому. Ми не чистили дорогу основно. Я чистив. Коли ти не чистила? Десь ти 1 раз, може, почистив, ні? Та ні, я до машини постійно прогрібав. Я не пам'ятаю. Мені розказуєш. Я не пам'ятаю. Тут що зручно, що близько до якихось лижних курортів, тому 1,5 години і десь там вже катаєшся собі на лижах, тому це теж плюс зимою. Ці фіраночки моєї прабабусі, вони в неї висіли давно в неї, вони мені сподобались, і я їх поцепила собі. Дуже класно виглядає. Я їх планувала на всі вікна цепляти, але вони трошки забирають сонця, тому висять тільки тут, бо тут якраз найбільше сонця, іноді влітку дуже сліпить, тому якраз клас. Цей комод ми знайшли на закинутій хаті. У нас там вище на горб стоїть закинута хата, там були двері навстіж, ми походили, подивились, нам було цікаво. І там стояв цей комод. Він був в дуже поганому стані, весь в пилюці, погризений якимись там тваринками, не знаю чим. І ми дізналися серед сусідів, що це як власник інший сусід, і ми в нього його придбали недорого, і його реставрували, відчистили і покрили просто такою фарбою. І зараз прям дуже класно виглядає, дуже мені подобається. Наскільки складно було його відчищати? Не складно, конкретно це не складно. Якщо треба просто помити. Просто помити і легенько пошліфувати, це не складно. Складно, коли є фарба, і тобі треба зняти фарбу. Це прям дуже складно. Якщо є 2 комоди, і один з фарбою, інший без фарби, і ви хочете залишити, щоб було дерево, подумайте двічі. Бо в нас є один такий комод, я тобі потім покажу, де ми здирали фарбу. Ось це кілька днів зайняло.
Цей комод, він був тут, він стояв ось там, в тому кутку, де холодильник. Він був пофарбований в багато шарів білого кольору, і там був другий поверх. Там ще такі білочки зверху, ось. А ми другий поверх поки не закінчили лише цей, зняли всі шари фарби і покрили масловоском. Ми колись були в Києві на Петрівці, ось, і ми знайшли цю люстру. Вона така якась індустріальна, щоб розбавити цей... Це з заводу якогось. Стиль, ось. Цього року багато чого вродило, то, що не планувалось. Цибуля проросла з компосту, картопля проросла з компосту, бо ми підживлювали, ось. Це твій перший город? Ці 4 грядки – це перші, але був ще минулого року, але була лише одна грядка. Я думала, що це в мене звичайні гарбузи, а це виявились декоративні. Не треба тобі? Треба, звісно. Окей, тоді я нагружу. Тут в мене город з квітками, вони вже перецвіли. Ще були багато ранункулюсів тут. От зараз я якраз буду їх намагатися знайти, бо їх треба викопувати, бо замерзнуть. Ось їхні корінчики. Я минулого року, як садила їх, трошки ступила і поставила їх в підвалі. І їх поїли миші. Ну, в нас в хаті немає мишей. Немає. І не було. І не було. На початку, бо як ми тільки заїхали, були миші. Але ми зробили ремонт, і де все закрили, то мишей немає. Ось. Значить, ми залишили кукурузу. Кукуруза, ціла миска кукурузи. Так, кукуруза в качанах. І ми поїхали на зиму звідси. Приїжджаємо, кукурузи немає, є тільки пусті качани. Ми такі, ну окей, понятно, з'їли миші, зрозуміло. Ну і викинули, та й все. Ну, забули цю історію. Але якось нам треба було переставити стиралку. І ми її пересовуємо і чуємо, що в ній щось є. Це звук, ніби в банці була якась крупа. Пересипання якоїсь крупи. Ну, відкриваємо ми задню стінку стиралки, а звідти висипається пів стиралки кукурузи. Так, це були миші. Там, стояла оця балія з кукурузою, стояла пралка. Вони, щоб сильно не думати, всю ту кукурузу в пралку насовали. Я відкрив, я такого ще не бачив. Ще є важливий факт того, що село сприймається по-іншому, коли в тебе немає власного простору. Умовно, коли ми приїжджаємо до наших батьків, це інше сприйняття села. Або ти коли живеш в когось, це інше сприйняття села, в тебе немає свого простору, в тебе немає твого роду занять, бо коли ти налаштував тут побут в своєму будинку, в своєму домі, це зовсім по-іншому сприймається, і там, умовно, коли я приїжджаю до когось в село, мені теж там нема що робити, там на якийсь там день четвертий. Ось, а коли в тебе є свій будинок, якийсь там свій налаштований побут, в тебе тут повно справ, повно якихось цікавих речей, чим зайнятися, ніколи не сумно. Я везу цю щебенку до машини, щоб постійно не ходити по болоті і не заносити болото в машину. Ця куча щебню приїхала, точніше ми її привезли, як тільки тут робили ремонти, ще в 23-му році, і це вона ледве закінчилась. Ладно, я поїхав. Так, це я залишу, а ще щось нагребу. А які для вас тут речі виявилися найскладнішими, якимись неочікуваними? Я б сказала, мені здавалося, що ми ремонти швидше закінчимо. Так. Да, мені здавалося такі, раз, два і готово. Ми приїхали такі, зараз там... За літо. 3 місяці і ми все зробимо. По факту трошки довше розтягнулося. Мені мама сказала класну штуку перед ремонтами. Ти ось заклала собі бюджет на ремонти і заклала час, який ти хочеш зробити на ремонти, максимальний. Максимальний бюджет, максимальний час, береш, множиш максимально все на 2 і вийде плюс-мінус те, як має бути. Так і вийшло, до речі. Я чула, що скрізь на 2 треба множити, а в горах на 3. Нам пощастило, що ми не дуже далеко. Так. І ще я зекономив на тому, що я багато мішків на плечах переносив, тому у нас просто не було можливості все доставити. По тому болоті єдине, що ми тоді замовляли, це коней, щоб гіпсокартон привезти, бо сюди ЗІЛ не заїхав би, реально газон не заїхав би, і тоді мусили коней.
У мене ще є відео. Так, дуже шкода коней було. Да. Блін, якби я знала, що їх так мучать, я б не замовляла. Це якісь тут, в принципі, над конями дуже Ну, це тягова порода. Це Да. їм норм. таке щось. Їм було норм, мабуть. Ну, не знаю, мені не подобалось це. Та взагалі до мене час від часу приходить корова, сусідська корова, яка їсть мій город. Вона дуже любить капусту, вона поз'їдала мені капусту. А коли вона приходить, в неї дзвонять дзвіночки. І ти собі такий сидиш, чуєш, десь дзвонять дзвоники, ти вже знаєш, що вона десь на підході. Ти стоїш і її вичікуєш, аби прогнати, щоб вона тут нічого не з'їла. І ці дзвоники в мене дійшли до того, що мені серед ночі снилося, що дзвонять дзвоники, що йде корова. Я просиналась від цього звуку, бо я переживала, що вона з'їсть мій город. Кусулі теж приходять. Ось там малина без листочків, це її поїли кусулі. Мене дуже захоплює город. Я постійно до нього приходжу, дивлюсь, що розцвіло, постійно підливаю, полю. Але в кінці сезону мені він набридає, тому я його запускаю. Це вже тенденція повторюється другого року. Ну, по-перше, в мене раніше, наших бабусь, город був історією повноцінного харчування. Типу, город тебе забезпечував. В моєму варіанті город – це, типу, мені просто цікаво, мені подобається дивитися, як воно росте, плюс зручно якісь, на салат швиденько, тебе одразу все свіже. І я була в шоці після того, як я дотикнулась до городу самостійно. Я сприйняла це зовсім іншими очима. Город моєї бабці, через те, що він шалених масштабів, там дуже багато різних рослин. І я прийшла до бабці, дивлюся іншими очима через те, що воно все пополіно. Там немає ні однієї якоїсь смітинки, а в мене цих 4 нещасних французьких грядки, вони всі в зіллі. Бо мені просто, мене вже натхнення закінчилось його полоти під кінець сезону. І я дивлюсь на цей величезний город, і я думаю, стільки туди вбехано просто, часу, здоров'я, і це дуже іншим поглядом дивишся, коли ти самостійно до цього дотикаєшся. Ми вже з вами обходили всю хату, окрім спальні. Це була одна кімната з ванною. Ми цю стіну зробили штучно. Я ще не придумала, думаю, на ній повісити якісь картини або ковра, не знаю. Не фіналізовано поки. Мені дуже подобається ось цей коцик, одіяло, не знаю, коврик. На Косівському базарі купили. Це спочатку мав бути коврик, але мені не знайшлося місця, куди його покласти, тому це таке покривало. Вікна були білими, ми їх перемалювали в блакитний, а стіни були блакитні, ми їх перемалювали в білий. Підлога – це ось тут оригінальна підлога і в кладовці оригінальна підлога, решта ми змінювали. Тут було пофарбовано класичним таким бурдовим кольором, як в всіх радянських будинках радянського часу. Ми наняли чоловіка, який шліфує цю підлогу, він це зашліфував, і ми покрили масловоском. Дуже подобається результат, вона така природня. Мені вона більше насправді подобається, ніж нова, бо вона така широка, такої ми не знайшли, аби купити. Ще можу додати за підлогу, це було таке рішення. Ми виходили з того, що не було дороги, ми не могли залити якісь стяжки, тому ми вирішили класти назад дерев'яну підлогу. І воно, в принципі, доволі практично, вона не є супер холодна, бо, наприклад, якби в нас була стяжка і плитка, воно було б холодніше, ніж, ходити по дерев'яній підлозі. Тому нормально. Там паз в паз заходить, і вона, коли набирається трохи, вона розбухає від вологості, і вона, робиться більш герметичнішою. Цю шафу я знайшла на OLX за 1000 гривень. Тут були ці, хто це, голуби якісь чи лебеді, не знаю, намальовані ці пташечки. І були ось ці елементи теж намальовані, але вони були не дуже чітко намальовані, тому я їх промалювала. Насправді я не дуже задоволена результатом, можливо, я вернусь до того, щоб його переробити, але поки як є. Вікна, в принципі, мають бути подвійні,
Це дає більшу термоізоляцію. Вони запотівші на тій внутрішній стороні через те, що перший ряд стоїть на ощільнювачі, і там особливо не може тепло, яке туди якимось чином попало, не може звідти легенько покинути. Тому це ми діло ущільнювач знімемо, і по ідеї такого вже не мало бути. Так само тут ще другий ряд має бути, але ми маємо дофарбувати його. Мені не було в кого спитати, я проконсультувався з чатом GPT. І виходить, перший ряд вікон потрібен для того, щоб оберігати від дощу і від вітру, а вже другий ряд, як термоізолюючий, тримає тепло. Якщо та частина зможе вільно собі продуватися, то вони не будуть запотівати. Розкажіть про ваш клінінг. Так, це дуже кумедно, але ми собі знайшли жіночку, яка до нас ходить прибирати, клінінг, можна сказати. По суті, користуємося всіми благами цивілізації, просто виставили оголошення на OLX, що ми шукаємо людину, яка б нам прибирала один раз в тиждень. І дуже швидко знайшлася людина, мені ще потім дзвонили багато по оголошенню. Так само ми виставили оголошення про те, що ми шукаємо людину, яка б нам косила, допомагала по дому, якісь там дрова, ще щось, бо багато працюємо і не встигаємо все. І теж дуже швидко знайшла людину в той самий день. При тому я не видалила оголошення і дуже багато дзвонили опісля. Тому прям класний інструмент, якщо треба когось знайти. І плюс там теж людям корисно, що є там робота, плюс ми не вимагаємо якогось там конкретного дня. Часто тут в людей вони підлаштовуються під сонце, щоб там сіно покосити, щось там зібрати, ще щось. Гнучкий графік. Так, гнучкий графік. Як тут зі святами? Я взагалі, тут є історія з тим, що тут, в принципі, яку б ти країну не приїжджав, або в яке б ти середовище не приїжджав, треба підлаштовуватись під середовище через те, що, ти не можеш якось своїми правилами приходити додому до інших, по суті. І тут є історія з тим, що дуже релігійні люди, і вони в неділю нічого не роблять, по святах нічого не роблять. Ми спочатку якось не дуже були усвідомлені про цей факт. І ми там в неділю траву косили, щось там рубали. Пізніше нам зробили зауваження. І ми після того вже собі відслідковуємо, де свята, там в неділю намагаємось теж шумні роботи не робити. Тому підлаштувались. Я стою на місці, де в нас з'єднана вода, яка заходить в хату і в літню кухню. Тут нема що показувати, просто вкопаний люк, але вода у нас іде майже з-під лісу, тобто десь 300 метрів звідси. Там такий невеликий збірничок, який, я рахував, дає нам десь 2-3 атмосфери тиску, що дуже прикольно, бо в нас було відключення світла і ніяких насосів не треба, нічого, в тебе просто є тиск води, тобі з цим ок. І, дуже класно. Вода була прокладена вже до хати, не в саму хату. Раніше оцей берег був трохи ближче до хати. І там в ньому була вимурована така невелика ніша, в якій просто виходив шланг, і в ньому був кран. І ти собі просто залазив туди і набирав воду, скільки тобі треба. То у вас є рідкий випадок, коли купили хату в горах і не було проблем з водою? Угу. Вау. Це літня кухня, в нас це гостєвий будиночок. Він без змін, такий як був, ми тут нічого не робили, тому можна подивитись на те, як виглядала наша основна хата до реновацій. Але ми до цього доберемося. Я планую оновити цю фарбу тут, вікна відреставрувати, всередині пофарбувати. Ми взагалі думали про те, щоб зробити тут міні-ванну, але не знаю, чи ми до цього доберемося. Раніше всіх було пофарбовано в цей блакитний колір. Піч блакитна, стіни блакитні. Я думаю, змінити це на білий. Але цікавий колір печі. Тут красивий дуже вигляд. Ми тут нічого не чіпали. Це ці коври, що ткала жінка, яка тут жила. Ми тут зробили трохи перестановку, але по факту всі речі, що тут є, це ті, що тут були.
А люстру я зробила і... Та й все. А на Косівському базарі купили ще ось цього свічника, він мені сподобався. І ось цього баняка. Дуже класно спати, якщо холодно, запалюєш піч, спати на печі. Така виходить підлога з підігрівом. Ні, ми її не чистили, вона робоча, вона, правда, трошки може піддимлювати, але це тимчасово. Коли ми тут жили в цій літній кухні, по суті, ми готували плюс-мінус часто в ній їсти. І вже другий рік я в ній, печу паски. Перший раз, як я пік, я їх трошки спалив. Вони були такі закопчені, а цього року я вже трошки апгрейднувся, я там засунув туди термостата, щоб знати, яка там температура, і їх не спалити. То до вас на Великдень треба їхати, а не на осінь. Так. Я писанки пишу, Петро пече Я печу паски. А ви жили скільки часу цьому ділянку? Літо. Літо, поки робилось ремонт. Цю палили, коли треба швидко, коли готували їсти, і коли швидко треба нагріти, за рахунок того, що тут ця чавунна плита, воно швидко віддає тепло в повітря. А цю палили для того, щоб там щось випікти, бо воно довше нагрівається, проте краще утримує тепло. Як у вас в селі з соціалізацією? У вас тут навіть сусідів поруч немає. Насправді, в нас соціалізація, як би дивно це не звучало, дуже сильно виросла з моментом, коли ми переїхали в село. Якщо порівнювати, коли ми жили у Львові. Бо, по-перше, до нас багато друзів приїжджають. На весь теплий сезон, у нас кожні вихідні практично... Це було розписано. Да, ми аж замучилися. Да, у нас той графік через тиждень. Або там кожен тиждень хтось до нас приїжджає постійно. Тому, по-перше, наші друзі, по-друге, тут, в принципі, в цьому регіоні якесь активне ком'юніті людей, які приїхали з міста. І теж вони часто ініціюють якісь штуки, тому теж є якась навколо цих сіл комунікація між собою, теж якимись людьми з схожими цінностями. Тому нам комунікації не бракує. Я б сказала, моментами навіть ми такі, пора вже якби відпочити. Ось, плюс ми дуже любимо з Петром проводити час над якимось хобі. Там Петро щось там в себе в майстерні крутить, я щось там вишиваю, або гриби я дуже люблю збирати. Ось, чи там на городі щось глубитись собі, квіточки збирати, чай збирати. Угу. Тому є чим зайнятися. І ми з Петром приїжджаємо в місто, і такі перші... Ми хочемо додому. Да, і ми такі, що тут робити? У нас постійно виникає питання, що тут робити. Коли ми в селі, у нас питання, що тут робити, ніколи в житті не виникає. Угу. Тут ще важливий фактор. Є список робіт, що треба зробити, і тобі ніколи не скучно. Да. А це ти робиш прям сорочку? Так, сорочку. Я її і зшиваю сама, я вже закінчила вишивальну частину, я зараз обробляю краї і зшиваю докупи. Я купила курс по тому, який зшити докупи, але схеми в мене не було вишивальної, я просто по фотографії приблизно собі прикинула, як його вишивати. А покажи, що ти вже вишила. Так, це один рукав має бути. Це має бути інший рукав. Не однаковий. Ось так. Дорого, багато, нарядно. Так, це не готова сорочка, але готові рукава. Ось тут можна зблизька подивитися. Я їх теж вручну збираю. І це буковинська сорочка. Я її вишиваю вже 3-й рік. Але я люблю дивитися фільм, і це приємний процес. Яка була моя помилка? Це те, що я занадто амбіційно підійшла до цього питання і взяла повністю зашитий рукав. А це займає дуже багато часу. І от прям я зібрала всі свої залишки терпіння вкупу і прям змушувала себе закінчити. І мені насправді збирати докупи їй не супер подобається через те, що якщо з вишиванням ти не думаєш, ти просто якось вишиваєш по накатаній схемі, то в випадку з збиранням докупи тобі треба сидіти, дивитись, розбиратися, щось тільки де відрізати, як, що, куди пришити. І це додаткова якась мозгова діяльність, а мені після роботи думати взагалі не хочеться, хочеться просто відпочити.
Так, тут ще я зробила наперед, ще сорочка не закінчена, але я зробила до неї намисто. Це самозастигаюча глина. Ось, а це намисто, я якраз повторила візерунки, які на сорочці. Тут є такі зірочки пряменькі. І по кольорах теж красиво підходять. І хрест це я знайшла на Косівському базарі. Мені дуже подобається, я таких ще не бачила. В нього червона серединка вставлена. І ось по кольорам дуже красиво співпало. Світло я бачила, що коли вмикаються якісь прилади, то лампи починають моргати. Тобто, я так розумію, напруга тут так собі. Так, загалом ми користуємось правилом не більше там 3 нагрівальних приладів, бо коли ти включаєш, наприклад, там тепла підлога, чайник, якась духовка, тоді світло починає мигати. В принципі, я не скажу, що це там критично якось, ну насправді ні. Просто там... Звикаєш. Да, звикаєш. Ну, не варто включати все підряд просто, але, в принципі, це якісь стандартні рекомендації будь-де, тому я не скажу, що це якась критична історія. Ну, в нас ще крайня хата, але в роботі, в ремі вже, типу, проєкту, вони мусять цю лінію всю міняти, типу, ставити більше підстанцій. Тому, я думаю, на наступний рік вже має ситуація покращитись. Коли холодно було, я навіть тут лежала зимою, на початку весни ще зима була, холодно, і я лежала в спальнику, взяла з собою теплу каву і пила книжечку, прям клас. Так що це все сезонний інструмент. Ну, ось це якраз одна з великих переваг наявності великих дерев на ділянці, що можна повісити гамак, і є тіньок. Тому клас. А скільки у вас землі загалом? По факту чи по документах? Ну, я думаю, якщо прям збирати все, ну, десь, може, з півгектару не збирається. А по документам набагато, ну, трохи менше через те, що там, типу, вода йде, і там від води щось чи 10, чи 20 метрів, коротше, відрізають, і тому по документам трохи менше. Ну, є такі, типу, корчі, які ти ніяк не використаєш, їх корисної площі набагато менше. А як ви купуєте продукти, менеджите оце все? Як коли? Ну, але зазвичай ми їдемо в Косів, там купляємо продукти. Купляємо просто, типу, з запасом. Але за рахунок того, що ми майже кожен тиждень в Косові, нам, типу, не напряг. Ну, ми часто купуємо метро, якщо проїжджаємо десь повз, ми купуємо великими партіями і просто зберігаємо те, що не псується. Там якісь молока або якісь соуси, ще щось. Ми просто зберігаємо в підвалі. Підвал є нашим магазином. Щось закінчилось, йдеш в підвал і все, воно є в наявності. Так, ми жартуємо, Петро сходив в магазин, це Петро спускається в підвал, і в нас там купа всього, якісь там молоко, ще щось. Овочі Петро взяв, хоп, пішов собі з магазину. І дуже зручно, що підвал зразу в хаті, тобі не треба йти на вулицю, бо часто впадло, що йти на вулицю, а так ти просто відкрив коридор, зайшов в підвал, взяв, що тобі треба, пішов на кухню. Мені здається, тут такого... Тут зазвичай підвал якось, типу, окремо, або так в літній кухні це, типу, окремий вхід. Тут чомусь... Пивниця називають. Так, а тут чомусь зробили прямо в коридорі, в хаті. Але це зручно. Ну, це зручно, так. Да, там в Косові наш край, він такий лакшері наш край, там якісь манго, якийсь там авокадо, дрегонфрут, якийсь питний кокос, і я така, вау. Про села. Чи бачите ви в майбутньому сталу історію відновлення сіл, принаймні в цьому регіоні, ну і у вас, в принципі, є там можливість порівняти, звідки ви родом. Чи це більш така історія, от ви там залетіли окремо пожити, ви тут дуже відрізняєтесь від інших і загалом там поживете якийсь час і десь далі поїдете. Чи ви розумієте, як вона далі може розвиватися стало? Ну, в випадку нас, ми точно прийняли рішення, що ми хочемо жити в селі. Ну, просто тут питання, чи... Ми не бачимо себе міськими жителями. Да, ми не бачимо себе міськими жителями взагалі. Ось це дало нам цей 1,5 роки нашого постійного життя тут, дало нам це просто чітке розуміння, типу,
Ми не бачимо себе в місті. Мені в місті немає місця, де погрюкати. Це треба окремий гараж, але зазвичай гаражі це якась промка. Коротше, я не бачу. З приводу села загалом, я бачу історію з тим, що люди, які приїжджають в село, і люди, які живуть в селі, це дуже різні люди, дуже різні бачення, дуже різні бачення світу. Ми приємно спілкуємося з нашими сусідами, вони всі дуже привітні, вони дуже класні, але це інший світогляд. Люди, які приїжджають в село, я думаю, що ця історія буде продовжуватись. Думаю, що вони часто приносять щось нове, знаю, наші сусіди організували збір сміття, або ще якісь ініціативи привносять, умовно, ми дорогу зробили, або не знаю, я сміття збирала з річки, хоча теж, можливо, не дуже місцеві розуміють, на що я це роблю, це ж річка забере далі. Я можу додати, що мені здається, що це і надалі буде більш, поодинока історія через те, що до цього рішення треба дійти. Плюс, мені здається, це більш історія про людей, які мають якусь дистанційну роботу, і вони, можуть працювати з дому. Бо якось в нас склалося так, та не тільки в нас, багато де в світі склалося так, що великі міста вимивають якісь кадри з маленьких міст, і люди вимушені їхати десь далі на заробітки. І там, або вони тримають сім'ю тут, а їздять десь на заробітки, їм просто гроші пересилають і в якийсь час приїжджають додому побути. Або вже переїжджають, перевозять сім'ю туди. Тому, мені здається, в селі для того, щоб село надалі розвивалося, треба якась або державна підтримка для того, щоб дійсно тут підтримувати бізнес, який і, не знаю, більш ініціатива людей. В принципі, якщо ти з появою цієї масової дистанційної роботи і наявності пошт, навіть якщо ти вдома щось фізично робиш, ти можеш це надсилати, в принципі, ось ця історія. Мені здається, що це дуже спонукає переїхати в село через те, що жити в місті на порядок дорожче. В селі першочергово ти платиш більше, бо тобі треба купити хату, зробити ремонт, але по факту в довготерміновій перспективі мені здається, що воно виходить дешевше. Тут ще теж, якщо подивитися, коли ми робили ці всі ремонти, або в принципі зараз, ми по суті кошти багато вклали в саме село через те, що ми в одних замовляли якусь вагонку, в інших підлогу, в місцевому магазині теж багато якихось грошей пішло, якісь теж місцеві майстри. Тобто ми приїхали і теж залишили свої гроші тут. Тому, мені здається, для села це прям класний плюс, коли приїжджають люди, в яких є можливість вкластись в село, можливість когось наняти, купити місцевих виробників, через те, що все, що тут можна було купити місцеве, ми все тут купували. Ось, все, що можна на місці. Знову ж таки, якщо не було якоїсь альтернативи, умовно, тут не роблять класні люстри, наприклад. Ти їх десь замовляєш, але все, що якісь матеріали, ми все брали на місці. Аня сьогодні у відео казала, як приємно переключатися між розумовою роботою і роботою руками. Я це так відчула знову ввечері, бо весь день ми знімали, і для мене це дуже розумова робота. Я пішла розпалювати піч в будиночку, і це було так приємно просто набирати дрова і просто їх носити. Ледь не забула нагадати, підписуйтесь на мою монобазу та потрапляйте в нашу секретну спільноту «Чат села» в Телеграмі. Також там можна залишити чайові, якщо це відео вам сподобалось більше, ніж просто на вподобайку чи коментар. А так, дякую, що провели цей час разом з нами. В описі під відео будуть всі посилання на збір. Ми розіграємо свічник від Петра, який він доробить до моменту розіграшу. Це буде дуже красиво, я впевнена. За донат 100 гривень – це один шанс. Донатьте на банку. Ми збираємо на щось супер важливе
конкретно, що саме я зараз тут напишу, тому що на момент зйомки я ще не знаю. І до нових зустрічей. Па-па! Загалом ми не планували такий лайфстайл ніколи. Знов цей англіцизм, блін. А скажи, що комфі номер 1 з техніки та гаджетів? Комфі номер 1 з техніки та гаджетів. У мене якась є прикол з тим, що мені треба мультитаскати. Ти зараз не знімаєш, почекай, я використаю інше слово. Так, це в нас наш офіс спейс. Так, давай заново. Англіцизм. Боже!